Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про роботу ДСНС на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії Олександр Тиква, заступник начальника оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня, Тетяна. Тож, про оперативну обстановку за минулий тиждень. Інформація щодо виїздів пожежно-рятувальних та аварійно-рятувальних підрозділів головного управління та облік основних надзвичайних ситуацій, що виникли на території Дніпровської області в період з 01 по 7 травня 2023 року. Загальна кількість оперативних виїздів 258, телефонних повідомлень по спеціальним лініям 101 та 112 16255, залучено від головного управління техніки 379 одиниць, особового складу 1740 чоловік. Надзвичайних ситуацій 0, небезпечних подій 100. З них виявлення та знищення ВНП 7, ДТП 2, на ДТП загинуло 3 особи. Повідомлення про замінування 8, перевірено 1090 об'єктів, повідомлення всі хибні. Вибух гранати 1, одне залучення, травмовано 2 особи. Вибух газу, травмована 1 особа, нещасний випадок 1. Травмована 1 особа, нещасні випадки з людьми на воді, 2 нещасних випадки, загинуло 2 особи. Пожеж 78, загинуло 1 особа, травмовано 4 особи, з них 2 дитини, врятована 1 особа, у тому числі житловий сектор 26, нежитловий сектор 10, на об'єктах господарювання 3, на транспорті 8, екосистеми 30, з них трава 19, сміття 11. Протягом звітнього періоду у надзвичайних ситуаціях, небезпечних подіях, а також при наданні допомоги загинуло осіб 6, з них дітей 0. Травмовано осіб 8, з них 2 дітей. Врятовано осіб 35, з них 3 дітей. Щодо резонансних подій, пожежа, місто, пожежа 01.05.23 року, місто Кривий Ріг, центральний міський район, вогнем знищено дах та майно всередині двох нежитлових будівель, два вантажних автомобіля, один легковий автомобіль, три вантажних причепа, 11 єврокубів, сільськогосподарська сіялка та навіска до трактору на площі 600 метрів квадратних, травмована 1 особа. Пожежа 01.05.23 року, місто Дніпро, Новокадетський район, горіло домашнє майно в літній кухні на площі 40 метрів квадратних, загинула 1 особа. ДТП, Нікопольський район, Томаківська селищна ТГ, автодорога Р-37 між село Чумаки та село Сергіївка, внаслідок зіткнення двох легкових автомобілів БАТ та Volkswagen Passat загинуло 2 особи. Підрозділи ГУ ДСНС України деблокували тіла загиблих. Пожежа 02.05.23 року, місто Дніпро, Шевченківський район, вогнем пошкоджено домашнє майно на площі 15 метрів квадратних, травмована 1 особа і врятована. ДТП 03.05.23 року, Новомосковський район, Піщанська сільська ТГ, поблизу села Новоселівка, 998 км траси М-30, стрій і зварене, внаслідок зіткнення вантажного автомобіля «Сканія» та легкового автомобіля «Ренальд» загинула 1 особа. Підрозділи ГУ ДСНС області за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували тіло з пошкодженого автомобіля та направлено на судову медичну експертизу. Далі, пожежа в екосистемі, місто Кривий Ріг, Покровський район, горів очеред на загальній площі 4 гектара. Травмовано 2 хлопчика. Так, ще. Вибух гранати, Дніпровський район, Підгороднинська міська ТГ, місто Підгородня, вулиця Поштова, 35, попередньо внаслідок необережного поводження з гранатою в руках у чоловіка стався вибух. Внаслідок вибуху поранено 2 особи. І коли вони ж госпіталізовані. Це було 04.05.23 року.
Також нещасний випадок Дніпровський район Петриківська селищна ТГ, село Ульянівка. Під час земельних робіт на городі внаслідок вибуху балону газобалонного обладнання мотоблоку травмована одна особа. Її госпіталізовано. До чого я хочу ще звернути увагу, що на даний час ви самі бачите, яка ситуація у нас в країні. На жаль, Російська Федерація почала знову часто обстрілювати територію України. І до всіх людей, громадян, звернутися з тим, що ні в якому разі не ігноруйте повітряні тривоги в даний час. Ви самі все бачите і чуєте. Стосовно до чого ще я хочу звернути увагу, щодо наших дітей. Ви всі розумієте, що діти зараз все одно гуляють на вулиці, батьки їх відпускають, і діти граючись підпалюють там сухе листя, якісь гілки, і в тому числі очерет. А очерет, він дуже-дуже швидко починає розповсюджуватися по ньому вогонь. І тому у нас, на жаль, є випадки на цьому тижні, коли діти були травмовані. Так, вони намагались загасити, приборкати цей вогонь, але самотужки це не можна робити з заходів безпеки. І що ще хочу до чого звернути увагу, це щодо ВНП. Тільки з'являються у нас в нашій країні. Вибухонебезпечні предмети. Так. І їх теж з ним теж дуже обережно, ні в якому разі не підходити до них, визивати служби. А далі вже служби будуть відпрацьовувати і розуміти, що з ними далі робити. Чи це є вибухонебезпечний предмет, чи можливо це просто якийсь уламок і так далі. Саме такий випадок, ви розказали, що знайшов під час роботи на городі, так, людина? Так. І неправильно зреагувала, і продовжувала роботу, і тому, на жаль, постраждали. Так. Саме так. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про роботу Державної служби надзвичайних ситуацій на Дніпропетровщині. Гостем нашої студії був Олександр Тиква, заступник начальника оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».